ефірі «Поділля Центр», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили одного водія, котрий керував авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 79 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили 75 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Семчишина, народилося 11 дітей. З них 3 хлопчики та 8 дівчат. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 200 грам, найменша – 1 кілограм 100 грам. Мертве немовля знайшли в помешканні матері 2 дітей у Нетішині. За попередньою інформацією правоохоронців, причина смерті дівчинки – асфіксія. Про це повідомляє прес-секретар головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, до відділення поліції надійшло повідомлення з місцевої лікарні. До них надійшла 23-річна місцева жителька, в котрої, ймовірно, нещодавно були пологи або викидень. За версією досудового слідства, жінка приховала свою вагітність від рідних та близьких. Зміни в організмі пояснювала недугою. Народжувала вдома сама. Після пологів новонароджене немовля запакували і сховали у кімнаті гуртожитку, де тіло й виявили під час обшуку. За попередніми результатами експертизи, дитина народилася живою. Сама жінка говорила, що дівчинка народилась мертвою. У шоковому стані вона поклала тіло у пакет і викинула у сміттєпровід на поверсі. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України – умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. Її санкція передбачає до 5 років позбавлення волі. Майстер-клас «Просто неба. Сипанка Скруп» відбудеться 22 серпня об 11 годині у Хмельницькому сквері Тараса Шевченка. Захід присвятять відзначенню Дня Незалежності. Про це нам повідомила провідна бібліотекарка відділу мистецтв Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Ірина Кащук. За її словами, майстер-клас безкоштовний. Участь у ньому можуть брати і діти, і дорослі. Фестиваль середньовічної культури «Епоха героїв» відбудеться в Меджибіській фортеці 10 та 11 серпня. Співорганізатор заходу Юрій Деценко розповів, вирішили зробити середньовічний фестиваль за новою концепцією, де обов'язково буде лицарський турнір у кількох номінаціях. Це наймолодший в Україні зареєстрований вид спорту, в якому братимуть участь клуби військово-історичної реконструкції України. За словами Юрія Деценка, на фестивалі будуть різні локації. Атракції від Всесвітньої федерації традиційної стрільби з лук, майстер-класи з гончарства, ковальства, танців, книгарства, лихварства, показовий середньовічний військовий табір, фотозони, фудкорти, дитяча локація, а також танцювальна програма. Середньовічні танці та танці епохи відродження представлять професійні колективи. Хмельничанка Ольга Лучинська розписує, розмальовує одяг. Для цього використовує текстильні фарби, які не втрачають яскравості та не обсипаються після прання. Ольга каже, захопилась таким мистецтвом місяць тому, перебуваючи в декретній відпустці. За її словами, художню школу чи гурток в дитинстві вона не відвідувала, а бажання декорувати тканину виникло спонтанно. За місяць Ольга розмалювала одяг своєму сину, матері, сестрі, племінниці та сусідам. Поштовх мені дали щось почати, це те, що ми в дворі розпробували для дітей альтанку. Це, якщо я не помиляюсь, 40 квадратних метрів, або й навіть більше роботи, розфарбовували стіни. Це якби дав такий поштовх щось почати робити. І потім був невеличкий відпочинок, і зрештою зупинилася на тому, що хочу розфарбовувати одяг. Подобається, звичайно, в дворі, подобається батькам, розфарбовувала також сусідами вже речі, і в мене Іван, син мій, коли побачив, що я йому намалювала домовичка Бубу, це сучасний мультик, він перших 2 дні навіть не хотів знімати цієї футболочки. Упродовж першого місяця нового захоплення Ольга провела майстер-клас для дітей в обласному художньому музеї та планує провести ще один 15 серпня в День захисту тварин.
Провела майстер-клас, це було дуже цікаво. Дітки були від 8 десь до 12-13 років, і хлопчики були, і дівчата, дуже їм було цікаво. Зараз говориться про права тварин і про їх захист. Це відміну дельфінаріїв в цирки, щоб тварини не виступали в цирках, ну і тому подібне. Тому я думаю, буде актуально взяти, знаходити картинки ось таких тваринок і щоб діти намалювали саме їх. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже менш ніж за півгодини. Побачимось!